А в Донецьку терористи продовжують формувати бронегрупи та звозити туди з Росії техніку, зброю і паливо. Також противник формує міцні позиції в трикутнику Горлівка, Ясинувата, Єнакієве. При цьому не припиняються обстріли поблизу Горлівки і Майорського, і з важкої техніки та мобільних мінометів. Наша знімальна група побувала в тому районі в розташуванні одного з підрозділів Національної гвардії. Репортаж Дениса Розенкова. Дістатися до розташування роти особливого призначення Нацгвардії поблизу Майорського можливо тільки на старенькому військовому вазику. Дороги тут настільки розбиті, що інша машина тут просто не пройде. Цю позицію на стратегічному Горлівському напрямку нацгвардійці почали облаштовувати нещодавно. Одразу після будівництва укріплень тут з'явилася і власна лазня. Веселі пари. Да, всі можете паритися, є бажання. Лазня, як жартують бійці, бандерівська. Вход безкоштовний. В меню місцевої табірної їдальні є навіть холодець. Втім, хлопці стверджують, це все завдяки волонтерам і старанням командира. Бо значну кількість продуктів він купує за власний кошт. Хлопці повинні нормально харчуватися, щоб приїхали додому здоровими шлунками, як кажуть, непосадженим здоров'ям. Ну так. Ну, у нас сухий закон, не п'ють. В підрозділі має бути порядок, тому що іначе цей підрозділ, будемо казати, просто, як кажуть росіяни, обречен. Більшість у підрозділі вже не новобранці. Бійці пройшли бої в Дебальцевому, Кримському та багатьох інших містах Донбасу. Кажуть, зараз служити спокійніше, але пільність все одно не втрачають. Адже бойовики, окрім обстрілів зі стаціонарних позицій, знову використовують так звані мобільні міномети. В основному це міномет стоїть на машині, і він під'їжджає до поста певні кілометри і працює по блокпосту там, чи по позиціям військових. Роблять провокації з їхнього боку, щоб наші почали там відповідати. За інформацією розвідки, останнім часом в районі Горлівки та Майорського активно працюють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків з метою збору даних про дислокацію та чисельність українських військових. Майже щоденно наші хлопці обстрілюють із заборонених Мінськими угодами 120-міліметрових мінометів і танків. Помітили і закономірність. Щоразу бойовики активізуються після отримання так званої гуманітарки з Росії. Це досить часто. Ну, мінімум через день, а буває часом і кожного дня. Десь тиждень тому то взагалі майорське крили цілу добу. Ну і ще ввечері на закуску рад там працювали. Втім, попри складнощі, наші військові кажуть, готові і далі захищати країну. Якщо потрібно, готові і до рішучих дій йти у наступ. Перемога – це приблизно та сама карта України, яка була, скажімо так, 2013 року. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна. Факти ICTV.